Привіт, любі! Я вам покажу ось таку класну яскраву курточку для дівчинки від популярного бренду Carter's. Вона йде достатньо тепленька, тому підійде для осені та навіть не дуже суворої зими. Вона прикрашена з таким класним стильним принтом і зверху йде вологостійкий і вітронепробивний матеріал. Ось так дуже добре захищатиме від вологи та вітру. Маємо дві прорізні кишеньки, достатньо місткі, і на ручках ось такі легесенькі манжетики-резиночки і на кінці вируб. Розчувається на зручний замочок захистом від прищівань, ось так. І на спинці у нас ось така м'ягесенька тепла флісова підкладочка, і на капюшончику також. А по боках ось така гладка поліестерова підкладочка. Додатково тут ще є наповнювач Синтепон, ось так, він буде дуже добре утепляти в холодну пору року. Капюшончик іде достатньо місткий, не відщіпається. Дуже круто виглядає і найголовніше те, що ваші малечі буде комфортно та тепло. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті iLoveMommy.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!